Той хлопець, який виходить на поле зараз, Олександра Усіка виконує. І на жаль, на жаль. Жорсткі вболівальники все ж таки роблять те, що не мають робити. Але через це козаки не можуть виконуватися. Спочатку вони дивилися гру. Тепер вже футболісти дивляться. Ну і ще раз той самий хлопець, я думаю, що отримає він зараз на горіху. Не може зупинити його ніхто. Thank you.